Вже скоро у Кривому Розі стартує новий проєкт «Спільнокемп», який розрахований розвинути навички у молоді та підлітків, необхідні для їх майбутнього. Створення подібного майданчику відбулося завдяки тісній співпраці міста та Ради оборони міста разом з українськими та міжнародними організаціями. Ініціатива передбачає створення простору з 7 модулів локацій. На кожному з них будуть проводитися різні інтерактиви. Зміна івентів по локаціях буде відбуватися кожні 5 днів. Всі заходи будуть розраховані на підлітків та молодь віком від 10 до 24 років. Будуть як індивідуальні, так і родинні, сімейні заходи. Буде дуже цікаво і корисно. Цей проєкт ми реалізуємо, домовилися разом з ЮНІСЕФ і ГО «Культурна платформа Закарпаття». Буде це все в нашому парку театральному, який ми звикли називати парк імені Гагаріна. Приходьте, будь ласка, буде дуже цікаво. У кемпі будуть доступні безкоштовні різнопланові ініціативи, акторська майстерність, саунд-дизайн, практика вільного руху, сучасне мистецтво, технології та інновації, режисура та дизайн. Також у програмі передбачені відкриті події та сімейні заходи. Кривий Ріг став вже 6-м осередком започаткування молодіжного міні-кемпу у нашій країні. Створення майданчику у Кривому Розі стало позачерговим серед інших міст України. Адже саме Кривбас з початком повномасштабного вторгнення прийняв майже 80 тисяч переселенців, які потребують подібних ініціатив. Спільнокемп стане своєрідним подарунком молоді Кривбасу до Дня міста, адже простір розпочне свою роботу вже 25 травня та працюватиме він щодня з 12 до 20.00. Наразі формуються групи до 30 учасників. Дізнатися детальну інформацію та записатися у чергу на відвідування простору ви можете за QR-кодом або посиланням, які бачите на своїх екранах. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.